Протягом найближчих п'яти років технологія штучного інтелекту обіцяє стати революційною для всіх, спрощуючи життя кожної людини. Такий прогноз висловив засновник корпорації Microsoft Білл Гейтс, під час участі у всесвітньому економічному форумі у Давосі. Гейтс вказав, що із кожною новою технологією приходить страх, але водночас відкриваються нові можливості. Він не поділяє точку зору щодо того, що розвиток штучного інтелекту може призвести до знищення мільйонів робочих місць по всьому світу. Гейтс порівняв цей процес із тим, як в минулому столітті сільське господарство збільшило виробництво завдяки автоматизації. Зазначивши, що тоді багато хто вірив, що це призведе до масового безробіття, він зауважив, що насправді виникло безліч нових робіт і категорій зайнятості, що поліпшило якість життя. Гейтс вважає, що розвиток штучного інтелекту приведе до подібних трансформацій. Засновник Microsoft прогнозує, що штучний інтелект допоможе полегшити життя людей, зокрема в сфері медицини та освіти, наприклад, у справах лікарської документації, яка є частиною роботи, яка лікарям не подобається, але ми можемо зробити її дуже ефективною. Гейтс підкреслив, що доступ до штучного інтелекту буде простим, здійснюючись через існуючі телефони або комп'ютери за допомогою інтернету. Він також висловив мету фонду Гейца скоротити термін між впровадженням користі для людей в бідних і багатих країнах.